Мій друже, де твоя молитва? Чому мовчиш ти перед Господом своїм? Чому душа твоя сьогодні стихла? Невже немає що сказати їй? Лиш тільки прихилив коліна, прошепотів щось Богові, і все. Немає слів. Стоїш ти, мов, билинка, а Богу як дивитися на це? Ти став перед лице Творця Святого, невже для себе не почує він хвали? Чому ти не прославиш Бога свого? Чому жива вода не лється із душі? Чому стоїш ти, голову схиливши, і не вустами? Серцем Бога не гукнеш, чом не розкажеш все, сльозами біль омивши, як ти проводиш час і як живеш? Вогонь святий на жертівнику гасне. Це той вогонь, що Бог подарував тобі. Чому ж те полум'я горить уже неясно? Чому немає сили Дух Святий? Невже він чимось обділив тебе? За тебе вмер. Пішов сам на Голгофу, за гріх твій там віддав себе. Невже тобі байдужа доля інших? Оскільки горе ворог нам несе. Ти серцем помолися Богу вишніх за ближніх всіх, хто в труднощах живе. Поглянь, колося вже дозріло. На Божий лан хто піде нині жать? Жнива стоять, на сонці побіліли. Не дозволяй же ворогу той хліб збирать. Молитвою почни ти небо турбувати, бо стільки ще людей не прийняли Христа. Не можна нині духом загасати, бо церква Божа має бути жива. Молитву в тебе ворог забирає. Пильнуй, бо викреслить її з твого життя. Сьогодні Дух Святий тебе питає. Дитя моє, молитва, де твоя? Амінь.